Так, поїдемо потренуємось. Сьогодні вже так. Тяжких навантажень ніяких не буде. У мене ще сьогодні сауна, каву десь, може, з дружиною поп'ю, бо все ж таки я за нею дуже засумував. І у нас сьогодні поїдемо в супермаркет купити продуктів. Не пройшло і місяця, я вже знов тут. Та ми поки адаптувалися вдома після перельоту. Тільки прийшли до якогось режиму, і я знов тут. І знов режим збитий. День їхала з Ірпеня до Варшави, потім переночувала і потім ще 11 годин летіла сюди. Вечірню прогулку я ще вчора сам робив, а от сьогодні я вже думаю, я вже зроблю з дружиною, можливо, ми поїдемо десь в якийсь парк там чи ще кудись там. Щоб не на райончику гуляти. Поїхали тренуватись, а там далі вона зараз трошки відпочине, можливо, ще трошки поспить. Потім у нас супермаркет, кава, щось типу такого. Почнеться день. У мене почнеться день пізніше, ніж у вас. Так, я думаю, може поїдемо дійсно поп'ємо каву, з'їздимо в супермаркет і потім приїдемо, я вже пообідаю. І все, і буде якраз нормально. Добре. Все, давай тоді. Який в тебе раціон? Той, що висить на холодильнику. Скажу, скільки грамів каші. Юлька попривозила трохи речей. S-Rage. Шортики, тестую. Сьогодні трошки в залі хочу пороздавати пацанам. Мерч. Пушка, мені подобається. Колір буде інший, скоріш за все. І цей, мабуть. Яку я собі дав би пораду мені 20-річному? Я би собі хотів би дати більше впевненості. Впевненіше робити те, що я робив. Ти думаєш, так робити чи так, ти не знаєш, до кого ще прислухатися, до яких людей треба обрати своє коло спілкування, своїх друзів, старших друзів. Плюс, зрозуміло, що є сім'я, яка теж дає свої поради, дивлячись в якій сфері, дивлячись з ким. І інколи ці поради, вони можуть бути тобі не дуже і зручними, але треба дивитись на ситуацію, дивитись на те, хто тобі це радить. Ось, це важливий момент. Але впевненість має бути. Навіть якщо це буде впевнена помилка, то це буде впевнений такий досвід, будемо так казати. А досвід – це є все. Якась давка, вона може бути присутня, так, звісно, але головне подивитися, наприклад, свого суперника, зрозуміти, як працювати в кемпі. Тому відсторонюєшся, ловиш фокус, часто телефон стоїть на режимі сон там чи якось беззвучний. Дуже мало людей можуть до мене дозвонитись, дописатись, мати якийсь зв'язок, тому що я випадаю з якихось соцмереж, я дуже мало починаю сидіти в соцмережах. Я більше сиджу в Ютубі і дивлюсь ті речі, які мені цікаві. Не знаю, це можуть бути якісь огляди про автомобілі, це можуть бути мотоцикли, звісно. Я можу шукати якісь кастоми, запчастини. Я цим відволікаюся, і я від цього отримую якесь задоволення. Я знаю, коли я з кимось маю зв'язатися, наприклад, то я є на зв'язку, або є люди, які знають, як зі мною зв'язатись в будь-який момент, коли їм треба буде. І я цим людям довіряю, я знаю, що ці люди не будуть мені таранити просто серед ночі по якимось питанням. Тим паче, коли починаєш вже ганяти вагу, чи на деякі моменти можуть дратувати, наприклад. І ти відсторонюєшся від зв'язку з різними людьми. Я б сказав би, що до мене можуть дописатись, дозвонитись 5 людей десь плюс-мінус. Hello. A double shot espresso and one flat white, please. В кемпі найтяжче бувають просто дні, коли вже так прям тяжко стає в плані морально-фізично, нервова система навантажена. І це особливо в п'ятницю може відчуватися, тому що це вже кінець тижня і перед вихідними, це саме такий пік, можна так казати. Я можу в неділю все одно робити тренування, але вони все одно вже такі більш легкі, на відновлення. І інколи ти думки думаєш, від підготовки до підготовки живеш, по пару місяців не бачиш дітей і зростають вони умовно без тебе. От з Санєю, це моя донька, я з нею більше бачусь, ніж я в загальному бачився з Ваньком, тому що Ваньок, його більше виховує Юля, Юліна мама,
Ну, от якщо так прям про виховання, то, мабуть, вони вдвох. Ну, я не проти, типу, що це його виховують там жінки в основному. Я сам теж виріс, мене виховували жінки, мама і бабуся. Стосовно Ванька, менше з ним бачусь, ну, ніж з Санєю. Ну так якось вийшло. Коли в 22-му році там почалася повномасштабна, я знову якби не бачив його, вони були в іншому місці. Потім там різні можливості були, не були, і ми жили там окремо. Я потім їздив на підготовку, у мене були проблеми там з документами, мені не віддавали паспорт, я сидів, чекав там. Ну, тобто були свої такі моменти, коли я його дуже довго не бачив. І от воно якось, ну, напрягає, що дійсно діти зростають, ти їх не бачиш. І от тут моменти, типу, що я трошки жалію про те, що мене нема тоді, коли вони роблять свої перші кроки, будемо так казати. Новому навчаються. Ваньок пішов, перші кроки зробив, мене не було поряд. А я дуже хотів це побачити. І воно інколи лежиш, і так дивишся на якісь фотографії, дивишся, в нього з'являються якісь нові навики, якісь нові рухи, там, якісь слова. І ну, хочеться бути присутнім при цьому всьому. Інколи от мені важко так от, мабуть, більш психологічно стосовно сім'ї. Ну і буває просто ти от навантажений, от п'ятниця, і ти от такий, ну, тобі тяжко, треба ще включитися там на тренуваннях. Ти там щось включився, приїхав додому, поїв, думаєш, потім згадуєш ще друге тренування. Але типу ти все одно думаєш, ну, це ж все теж тимчасово. Щоб трошки сарварчика беху трохи подряпали б. Наша людина, да, ну, хоча хлопець сам по собі не українець. В Чикаго купив автомобіль. Good morning. How are you? Buddy, feeling good? Thanks, man. Appreciate it. Let's go. This for you? Thank you very much. Special Ukrainian. Yep. Special Ukrainian power. Yep. Yes. This is my brand. Oh shit. You nice. can check out. Beautiful. Thank you. Спасибо большое. Велике дякую.
Amazon style. Let's go. In English, we call that fresh. Fresh and clean, baby. Let's go. Champ right here. Yari is so good, man. He's definitely a big influence in my career. Great fighter, true champion, everything. The hard work, sacrifice, dedication. And to young guys like me coming up, having a good example like him in the gym is a blessing. So every day working with him, I'm getting better, improving and learning, and wish the best for him. This is a champion. Let's go. Взагалі не можу сказати, що я колись там дуже фанатів від якихось спортсменів. Так, зрозуміло, на когось там рівнявся. Колись мені дуже подобався Рорі Макдональд, ну я прям, чесно кажучи, від нього там кайфував. Його роботу, тим паче, коли він з Робі Лоулером побився, мені було дуже цікаво за ним подивитися. Взагалі були якісь, так зрозуміло, спортсмени, за ними там десь слідкував, спостерігав. За деякими спостерігав, але більше за тими людьми не спостерігаємо. Якщо ми кажемо про те, що ти під когось конкретно готуєшся, ти вибираєш того суперника, який тобі плюс-мінус потрібен. По стилю, по розміру, по висоті, і по ширині, по всьому, чому завгодно. Інколи більше на боротьбі сидиш, хочеться більше поборотися. Інколи більше на ударці сидиш, хочеш більше з кимось побоксувати. Кожна підготовка, вона не може бути однаковою. Не буває її однаковою. В тебе інші спарринг-партнери, в тебе інший план на бій. Як і в кожному кемпі є свої якісь проблеми, тому що ідеального кемпу не буває, мені здається, ні в кого. І взагалі, як виглядає ідеальний кемп, мені здається, ніхто не знає. Тому що ідеалу немає вершини. Плюс трапляються якісь травми, в когось, можливо, проблеми в сім'ї, в когось, можливо, якісь погані новини. В наш час, я думаю, не треба розповідати, які в нас бувають погані новини, це теж десь там впливає. Тому кожен кемп – це індивідуальність, і він може початись, не знаю, за 3 місяці, за 2 місяці. Це кожен кемп різний. А що ти мені, булгур ставиш? У мене булгур ввечері. Щось мені таке, може, гречку. Коротше, коли починається згонка ваги, то ти ж по-іншому починаєш дивитися на їжу, цінувати її. І там ми проїжджаємо там буфет. Заходиш, даєш гроші і обжираєшся скільки хочеш. Там краби, креветки різні. І ти там даєш $35 і там сидиш там скільки хочеш. Зрозуміло, що коли ми заходимо з дітьми, Ваньку нашому вже скоро буде 5, ми кажемо, що йому 2. Не 2, а 3. А Саша ще не народилася. І з дітей не беруть гроші, і ми виходить так, що там платимо за 2, а вжираємося в 4, бо наші дітки теж, чесно кажучи, нормально так їдять. Тут кав'ярня Кармела називається, і в цій ж будівлі садочок. З іншої сторони, так. Да, то воно так зручно і каву взяв, і дітей закинув. Да, перший день здали дітей і все. Мені здавалося, що ми їх просто зрадили. Small Americano. Okay. You want a regular, medium, cappuccino. Коротше, я коли в суперстарах в Adidas, я не знаю, я дуже полюбив цю модель. Коротше, у мене таке враження, що я знову в Ірпіні, мені там 15-16 років, я катаюсь на BMX, а я на секундочку перший BMX-ер міста Ірпінь. От вже повністю закінчився етап кемпу, там підготовки, того, що
Я вже все з завтрашнього дня переходжу чисто на вечірні тренування, на такі легкі, по півгодинки умовно. Починаєш думати про солодке. Було б непогано зараз напасти на ці всі штучки. Але тут, походу, вже і соус. Дуже великі дистанції, на яких ти їздиш. Тому тут, типу, і такі великі пробіги. За маленький період часу дивлюсь, раз я вже на мотоциклі міняю масло. Ну, тобто я вже зробив якийсь там пробіг. Тому, типу, те, що там, наприклад, у нас дорожче бензин, а тут дешевше, це теж такий момент. Бо ти тут по-любому виїжджаєш на. Я не знаю, от куди ми можемо так от поїхати, щоб не виїжджати на хайвей? Це хіба що от просто садочок, який отут поряд. І Волга. Да, бо він просто біля нас. А так, от куди тобі не треба, там, наприклад, в які заклади, там, не знаю, наші, українські, в магазини, на тренування. Всюди ти виїжджаєш на хайвей, і тобі треба їхати, ну просто. Ні, ти може не виїжджати, як казав той, пам'ятаєш, хлопець, який приходить до нас телевізор встановлювати, що його дівчина не виїжджає на хайвей, бо їй страшно. То вона скільки? Півдня тратить на те, щоб кудись добратися, якщо по місту їхати, отак от на світлофорах. Ну так, просто ти отак дивишся по дистанції. Там пише, наприклад, тобі 20 хвилин або 30. Бо ти виїхав на хайвей і тулиш собі там по хайвею 110-120. Ну і якщо, звісно, за 20 хвилин, то ти нормально проїжджаєш дистанцію з такою швидкістю. Прикольно, коли ти живеш в маленькому містечку, де можеш не користуватися автомобілем там кожен день. Отак от мені от в Ірпіні подобається. Якщо так навіть подивитися, по вулиці ніхто не ходить. Це чисто у нас на районі так от всі тусуються біля магазинчика там. І от там он якраз зі школи там діти йдуть з автобуса, їх привезли там, ну, на автобусі. Тим паче жара починається зараз. Ну і на вулиці неможливо просто знаходитись. В серпні, в день знаходитись на вулиці у Флориді, це чисто отак, ну, перебігаєш кудись і все. Ото садочок, а Ярослав пішов, думав, що діти, може, будуть ходити в той садочок. Приходить, каже, та то якась тюрма, а не садочок, да. Там, каже, просто зняті двері з петелі, отак поставлені поперек, щоб діти не вибігали. Ну так, да, якось там так стрьомно, чесно кажучи. Компресія така на ноги, відновлення. Ну, воно поки що набирається, зараз там знизу до верху, різні програми, сильніше, слабіше. Ну, непогано, так, звісно, і такого взагалі нема, що щось одне те дуже круто відновлює. В загальному відновлення це як пазли в м'ячу. Їх дуже багато, і з цього формується щось. Тому це одне із відновлень. Ну, типу, ми ще не все в загальному показували. Ну і в мене там програми є по 20 хвилин, по 30, я буває 2 ставлю собі там по 30. І сідаю і дивлюсь YouTube. Багато про мотоцикли дивлюсь, спостерігаю за різними івентами, хто що робить, хто що ставить. Своїм мотоциклом я займаюся там зараз багато. Планується зараз дуже багато тюнінгу. Коли я поїду, я його лишу, віддам його і там будуть, в принципі, такі непогані зміни. Ну, є раціон, я його просто розділив.
Мені зранку не дуже так прям хочеться багато їсти. Вистачає якогось омлетика з'їсти і все. А потім у мене ще вечеря. Всім спорт, щастя, здоров'я, всього найкращого.